Пісок нам дає багато можливостей. Це дуже крихкий матеріал, ми не можемо зберігати ці роботи, але ми можемо отримувати велику насолоду від процесу. Малюємо світлом, світлом по темряві і темрявою по світлу. І в нас виходять різні образи, які ми можемо змінювати один за одним наживо, як це буде на сьогоднішньому концерті. Пані Анастасія показує, як творити шедеври піском. Нині пісочну анімацію разом зі своїми учнями зобразить на сцені. Але спочатку майстер-клас. Охочих спробувати чимало. До прикладу, робимо ось це, зернятка і потім пелюсточки. Дуже гарні малюнки виходять. Дівчатка молодці. Тепер намалювали справжню українку і українця, так? І з віночком. Показували гарні соняшники. А тепер вийшла справжня картина. Поки одні малюють піском, інші фарбами. Участь у цікавих майстер-класах мали нагоду взяти всі гості Закарпатського центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Творчі студії Ужгорода об'єдналися, аби напередодні Дня Незалежності влаштувати благодійне свято. Це буде такий проєкт, спільний проєкт з студією пісочної анімації. Називається він «Єдина». Це буде танцювальні, вокальні номери і пісочна анімація. Це вперше у нас подібне таке відбувається. Це буде поєднано з майстер-класами, поєднано з патріотичним флешмобом. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Дуже важливо, що є це благодійним концертом. Ми, як завжди, збираємо благодійні внески на ЗСУ, завдяки яким ми можемо насолоджуватися і гарно святкувати цей День Незалежності. Юні вокалісти Ужгорода для гостей підготували сольні виступи. Мені вже за стільки років не страшно виходити на сцену. Я готувався півроку. Я цю пісню, яку я буду сьогодні співати, я готував півроку. Це пісня «Дякую» Полякової, нова, цього року. Я коли був у неї на концерті, її для себе вибрав, тому що вона дуже гарна, мені до серця лежить. А танцюристи зустрічали синьо-жовтим танцювальним флешмобом. Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити досі не хоче. По тату збиратися маму мовляє, стріляють. Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама. І страху немає, рахую хвилини. Концерт приурочили до 33-ї річниці Незалежності України. Учасники заходу розповідають, готувалися ретельно. Це благодійний концерт, який ми організовуємо для дітей та для наших воїнів. Ми допомагаємо часто нашим воїнам, також і з «Падіюном», також і від себе. Дуже багато наші батьки допомагають. І ми підтримуємо Україну всім, чим зможемо. Да. Підтримка ЗСУ. Зібрані кошти спрямують для армійців, аби допомогти воїнам пришвидшити перемогу України. Україна